Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про стан культури у Дніпропетровській області. У нас в гостях Наталія Першина. Наталія Першина – начальниця управління культури, туризму, національностей і релігії Дніпропетровської облдержадміністрації. Має дві вищі освіти. Закінчила Київський державний інститут театрального мистецтва імені Карпенка Карого, спеціальність театрознавець, організатор театральної справи. Також має фах магістра державного управління. Протягом багатьох років працює у сфері культури. Хобі – читання. Пані Наталі, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, хотів би почати, мабуть, з такої теоретичної частини. От управління. От що це за структура? Чим займаєтесь на практиці? Доброго дня, рада вас вітати, вітати глядачів вашого каналу. Управління культури, туризму, національності, релігії є органом державної влади. І ми маємо певний функціонал, який стосується сфери культури, сфери охорони культурної спадщини, сфери мистецтва, сфери національності, міжконфесійного і міжнаціонального діалогу, сфери туризму та сфери державної мовної політики. І в рамках цих сфер завдання нашого управління – дивитися на території області за дотриманням законодавства в цих сферах, за тим, щоб впроваджувати певні заходи для створення умов функціонування цих сфер на території області, і також надаємо в межах своїх повноважень надаємо перелік адміністративних послуг для мешканців Дніпропетровської області. Так, ну для того, щоб займатися цією діяльністю, напевно, повинні бути якісь документи, які регулюють цю всю діяльність, тобто якісь програми, які слід виконувати. От що це за програми, якими документами послуговувати своєю діяльністю? Основний документ, яким ми послуговуємося в своїй діяльності, це є, безумовно, закони України. І відповідно до цих законів України розробляються всі інші документи. Це і постанови Кабінету міністрів України, і накази Міністерства культури та інформаційної політики України. Після цих основних документів, цього загального законодавчого поля, ми вже розробляємо тут на місцевому рівні свої документи, які також допомагають сфері створювати умови для функціонування або запроваджувати проекти різні. На рівні обласної ради прийняті програми розвитку культури, програма збереження культурного та природного середовища на території Дніпропетровської області, програма розвитку туризму та програма підтримки українського козацтва. Є також ще програми регіональні, які прийняті обласною радою, в яких наше управління виступає не розробником цих програм, але виступає співвиконавцем. Тобто ми долучаємося також і до інших регіональних програм, в яких ми можемо за своєю специфікою діяльності долучитися і допомогти в реалізації того чи іншого проєкту на території області. Да, ну от цікаво було почути, як ці програми, вони реалізуються на практиці. Там от ви згадали, скажімо, програма щодо підтримки розвитку козацтва. Да? Це як ви? Тобто з районними, з районною владою якось спілкуєтесь, що нам треба оце зробити, чи щось інше, чи як? От як це на практиці відбувається? Регіональні програми, вони створюються спільно з місцевими органами влади, і в подальшому вони також реалізуються спільно з місцевими
органами влади. А, наприклад, якщо взяти програму розвитку культури, то у нас там є два заходи, які передбачають, перший – це розвиток мистецької освіти, а другий напрямок – це модернізація технічного забезпечення закладів культури на території області. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день мистецькі школи, вони є всі в комунальній власності територіальних громад. І кошти на підтримку мистецьких шкіл виділяють територіальні громади. Але завдячуючи цієї програми, тому що у нас є такий захід в обласній програмі, ми можемо спілкуватися з територіальними громадами і доводити те, що та чи інша школа потребує певної уваги з боку територіальної громади. Ми допомагаємо методично, коли ведемо переговори з територіальними громадами, з керівництвом територіальної громади щодо наповнення навчальної програми цих закладів, які актуальні зміни. Ми зустрічаємося з спеціалістами, які є в виконкомах територіальних громад. Ми зустрічаємось з керівниками напрямків, які очолюють такі ж відділи, сектори управління, які існують в міських радах. Зустрічаємось з директорами мистецьких шкіл і намагаємося долучити їх до загальнодержавної позиції щодо функціонування мистецьких шкіл в сучасних умовах. Це говорить саме про те, що є класичні, наприклад, напрямки навчання. Так, це фортепіано, да, певні інструменти класичні, певні народні інструменти. Але на сьогоднішній день є і інші цікаві напрямки, такі як, наприклад, комп'ютерний дизайн. Такий напрямок, як комп'ютерна графіка. В наших мистецьких школах... Те, що потребує сучасний світ. Так, да. Це те, що на сьогодні актуально. Тому в наших школах ми також намагаємося запропонувати і звернути увагу на те, що ці напрямки зараз актуальні, їх треба розвивати. На території нашої області є дуже цікаві приклади, наприклад, в місті Нікополь, коли вони в мистецькі школи вже почали набір ще не учнів шкіл, а ще як до навчання дітей з 3 років. І вже з 3 років вони їх долучають до мистецької школи, а потім з 6 років вони їх беруть в мистецьку школу, і вже далі вони отримують навчання в мистецькій школі. В місті Дніпрі, наприклад, в мистецьких школах є на сьогодні день окремі курси для дорослих. Хто в свій час не встиг, але мав бажання навчитися грати на фортепіано, або на саксофоні, або на якомусь іншому. На саксофоні так і є, так? Так, є. І на сьогоднішній день місто Дніпро, мистецькі школи міста Дніпра, вони пропонують саме такі курси для дорослих. Це також новий напрямок в мистецьких школах. Ще 4-5 років цього не було в мистецьких школах. Зараз це є. Ми це бачимо. Ми презентуємо ці кращі практики серед директорів інших шкіл. Розповідаємо про те, як можливе існування в сучасних умовах сучасної мистецької школи. І крім цього, також на сьогодні є одним з актуальних питань – це безбар'єрність. Безбар'єрність не тільки в сенсі обмеження фізичного, але безбар'єрність – це також і відсутність дискримінації по відношенню до статі, відношенню раси і таке інше. Будь-яка дискримінація не повинна бути присутня в наших закладах культури. Це також напрямок, з яким необхідно працювати і перебудовувати навчання, перенавчати, підвищувати кваліфікацію викладачам мистецьких шкіл для того, щоб змінити і давати сучасну освіту мистецьку
і щоб вона була якісна. Пані Наталя, таке питання. От все-таки програми, про які ми говоримо, це такі речі, можна сказати, стратегічні. Тобто вони плануються зазвичай на декілька років. Там на 4, на 5 років, деякі програми на 10 років. Але ми живемо з вами зараз, тут і зараз, у 2021 році. Можливо, один-два якихось таких цікавих заходи, що планується саме у 2021 році, що це буде, якими займається безпосередньо ваше управління? Ну, у нас їх декілька. Один з напрямків, який ми продовжуємо розвивати, направляти, вивчати, досліджувати. Це наша сфера охорони культурної спадщини. Ще 5 років тому ми започаткували видання книжок, які описують пам'ятки, що знаходяться по районах. Да, по районах, так, по містах. Видання, да. І ми плануємо в цьому році видати ще дві такі друковані збірки, які будуть присвячені наступним містам та районам. Це дуже цікавий проєкт. Він розвиває цікавість до краєзнавства, вивчати свій рідний край. Він розвиває історичну пам'ять мешканців цих територій і допомагає їм вивчати і знайомитися і потім передавати цю інформацію про ту історію свого краю, про ті події, які там відбувалися, або про ті історичні постаті, з якими пов'язаний цей край. Це дуже цікава робота, до неї долучені науковці, люди, які займаються пам'яткоохоронною справою. І ми дуже пишаємося цим проєктом, ми його будемо продовжувати і в цьому році. Також у нас є проєкти, які пов'язані з культурно-мистецькими заходами. В березні буде стартувати наш театральний фестиваль на вищу нагороду Придніпров'я Січеславна 2021. Він вже традиційний. Це наш театральний Оскар. Тому ми безумовно будемо продовжувати цю роботу. В бюджеті планується продовження робіт по реекспозиції залу номер 7 в Дніпропетровському національному історичному музеї імені Яворницького. Це який присвячений Другій світовій війні. Другій світовій війні, да, в минулому році було зроблено проєкт, була зроблена проєктна документація. В цьому році ми вже будемо переходити до безпосередніх робіт в цьому залі. І ми сподіваємося, що це буде дуже цікавим проєктом, в результатом реалізації якого стане повна реекспозиція залу номер 7, представлення історії Другої світової війни з новим баченням на ці події. Пані Наталя, от ми згадали з вами, точніше ви згадали, про охорону культурної спадщини. Власне, це один з тих напрямків, яким займається управління. А от взагалі, таких от пам'яток культури у нас в області, наскільки їх багато? Це десятки, це сотні, це, можливо, тисячі. От, ну, ближче тисячі. Ближче тисячі, так? Да. Більше 12 тисяч об'єктів культурної спадщини. Да, і власне, от охорона, що передбачає собою охорона цієї культурної спадщини? Тобто на практиці, як управління сприяє тому, щоб ці 12 тисяч, близько 12 тисяч, були все-таки збережені для наших нащадків? 12 тисяч об'єктів культурної спадщини повинні бути всі інвентаризовані. В першу чергу це інвентаризація цих пам'яток. Інвентаризація передбачає на місці координування і картографія, якщо це об'єкти археології. Ми розуміємо, що це кургани, вони мають певний розмір,
і їх необхідно на картах Дніпропетровської області позначити так, щоб їх розуміли довжина, да, все повністю, всі координати, все, що необхідно, щоб ми могли знайти цю пам'ятку. Тому що, як мені розповідали фахівці, перша така інвентаризація, вона була в 60-70-ті роки, і в тих документах, які у нас збереглися, там на той час було прописано, ну, десь там повернути наліво, і потім, якщо йти прямо, то через 200 метрів буде курган. Ну, десь так було. Починає з 2010 року, ми займаємося саме координацією на місці картографуванням всіх пам'яток археології. І от саме ці заходи, картографія цих пам'яток – це один із засобів їх збереження. Тому що коли ми знаємо, де це все знаходиться, то ми можемо тоді на цьому місці через певний час перевіряти, який стан справ там на місці, як на сьогоднішній день існує і зберігається ця пам'ятка. Другий напрямок в охороні культурної спадщини – це робота з документами. Кожен об'єкт культурної спадщини повинен мати облікову картку і повинен мати облікову документацію на себе. Цим займаються органи місцевої влади, цим займаються балансоутримувачі пам'яток, власники пам'яток. Це дуже великий спектр роботи, тому що це не тільки відповідальність обласного управління, а це відповідальність всіх громад і органів місцевої влади на місцях з тим, щоб пам'ятка мала свою облікову документацію. Крім того, складаються охоронні договори, знов-таки проводяться ремонтні, реставраційні роботи на цих об'єктах, і також ми долучаємо всі наші громади до збереження. У нас з 2008 по 2020 була така регіональна програма по збереженню пам'яток, які присвячені боротьбі з нацизмом і у Другій світовій війні. І саме завдячуючи цій програмі у нас була проведена заміна багатьох надгробних обелісків на цих об'єктах. Ну, більше 500 поновили. Це по області, да? Це по області, да, поновили, зняли старі надгробні споруди і побудували нові з уточненням прізвищ, з уточненням похованих в цих братських могилах, в одиноких могилах. І уточнили прізвище, ім'я по батькові, зробили не з залізобетона ці, а вже були гранітні стели там запропоновані в цих рішеннях. Це також була дуже велика робота, яка була проведена, і ця робота сприяла тому, що ці пам'ятки, вони у нас зберігаються на території області вже в іншому стані, ніж було це в 2008-2009 роках, до роботи цієї програми. Це, до речі, ви запитували по програми. Так, пані Наталія, стосовно ще таких документів, от є, наскільки я знаю, такий собі перелік пам'яток культури місцевого значення, да? Тобто, точно не пам'ятаю, як цей документ називається, да, але там внесені тоді всі пам'ятки от місцевого значення, які становлять відповідну культурну цінність. Ну, от скажімо, якщо говорити навіть не по області, а по місту Дніпру, зрозуміло, що у нас є певна історична забудова, такі вулиці, як Виконкомівська, такі вулиці, як Шевченка, Січових Стрільців, Артема, колишня Артема. От, і там в тому числі йде забудова. Да? Зрозуміло, що забудовник зацікавлений у тому, щоб ці
пам'ятки винести з цього переліку, оскільки пам'ятки культури не можна там якось перебудовувати, вести там забудову на їх місці. Йдуть відповідні суди, я знаю, є по окремих об'єктах. Як от ви, як управління, все ж таки боретесь за збереження культурної спадщини, скажімо, у Дніпрі, да, для того, щоб ці пам'ятки залишались у цьому переліку? По-перше, я хочу сказати, що ми пишаємося Дніпровською міською радою, тому що вони з 2018 року в своєму складі відновили існування і функціонування управління з питань охорони культурної спадщини. Тому в першу чергу це завдання покладається саме на це управління щодо збереження історично-культурної спадщини міста Дніпра. Для того, щоб зберегти цю спадщину, місто Дніпро, оскільки воно має статус міста історичного значення і занесено в перелік міст історичного значення, вони складають історико-архітектурний опорний план. В цьому історико-архітектурному опорному плані передбачені історичні ареали. Ці от нещодавно вулиці, він оновився, наскільки так, я знаю, прийняли ці вулиці, про які ви говорили, вони входять якраз в історичний ареал міста Дніпра. І цей документ, він затверджується Міністерством культури та інформаційної політики. Саме тому будь-які роботи в межах цього історичного ареалу, вони здійснюються лише з дозволу Міністерства культури та інформаційної політики України. А те, що стосується пам'яток місцевого значення, які знаходяться в межах цього історичного ареалу. Тут якраз зараз управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради дуже активно працює, і ви вже бачите, як мешканець міста, таблички, які з'явилися на цих будівлях. Ви цього не бачите, але ми знаємо, що вони складають охоронні договори з власниками цих об'єктів для того, щоб власники розуміли свою відповідальність по відношенню до цього об'єкту і розуміли необхідність погодження процедур, проходження погоджувальних процедур під час будь-яких робіт на цих об'єктах. Ну і також ми постійно співпрацюємо з управлінням з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради. Ми співпрацюємо з Міністерством культури та інформаційної політики України, саме з приводу того, що якщо ми отримуємо якийсь сигнал від мешканців міста або від громадських активістів, від громадських організацій щодо певної забудови, то у нас є можливість звернутися до міністерства із запитанням, чи була відповідна процедура дотримана в історичному ареалі. Але є таке звернення, я так розумію, від активістів, в тому числі і до вас, ну, так? Так, вони виникають періодично, але я хочу сказати, що тут питання знов-таки до Міністерства культури та інформаційної політики України, оскільки в межах історичного ареалу дозвіл на роботи надає виключно Міністерство культури та інформаційної політики України. Тому... Пані Наталі, у нас буквально кілька хвилин лишається, але не дуже можна... шкода. Мені також шкода, але, на жаль, певний таймінг. Але не можу вас не спитати про таке. От, в принципі, ваше управління також займається погодженням на проведення археологічних розкопок на території області. Ну, в принципі, я думаю, ні для кого не секрет, хто хоч якось трішки цікавиться історією, археологією, в тому числі і нашого краю, що є проблема чорних археологів. От як відбувається взагалі процес погодження на розкопки тих чи інших об'єктів? Ну, як кажуть фахівці археологи, вони дуже ображаються на те, що існує такий термін чорна археологія. А вони кажуть, що це ж не археологи ці люди. Да. Це певна така романтика навіть є, да, от в цьому да, що це крадії, це грабіжники, ну ніяк не археологи. Тому вони кажуть, чому саме такий термін використовується як чорні археологи.
археологи. Вони не археологи, вони не дослідники. Вони, навпаки, знищують ці об'єкти замість того, щоб розкривати їх історію, передавати наступним поколінням. І саме якщо повернутися до процедури, то якщо археолог, він дослідник, і він працює за фахом і відноситься до історичної спадщини дуже бережно, бережливо, то він знає цю процедуру, що в першу чергу він повинен отримати відкритий лист. А відкритий лист він отримує в кваліфікаційній раді. Це все місто Київ. Кваліфікаційна рада існує відповідно до постанови Кабінету міністрів України. І ця кваліфікаційна рада цим відкритим листом підтверджує, що цей археолог, він дійсно є дослідником, він дійсно є от тим пошукачем історії, який дуже бережливо буде відноситися до об'єктів культурної спадщини, які є невідтворюваними. Це пам'ятки археології. Після того, як вони отримали цей відкритий лист, вони звертаються з цим відкритим листом археологи до Міністерства культури та інформаційної політики України. Лише Міністерство культури та інформаційної політики України надає такі дозволи. На території області ми лише фіксуємо, що такий дозвіл отримано. Ми розуміємо, де будуть проходити ці розкопки. Після того, як ці розкопки будуть завершені, саме ці археологи, які отримали такий офіційний дозвіл, вони надають в наш Центр з охорони історико-культурних цінностей відповідний науковий звіт про те, що як вони дослідили, що вони там знайшли, тобто це текстовий письмовий звіт. А самі артефакти, які знаходять на території області, вони передають або в Національний історичний музей імені Яворницького або в Інститут археології України. І саме от таким процесом, такою процедурою зберігається наша історія. А крадії і ті, хто грабують пам'ятки археології, вони підпадають під ознаки кримінального злочину, і там повинна вже працювати поліція. Ну, звичайні грабіжники, що можемо, пані Наталі, одна хвилина. Тільки не чорні археологи більше. Але не можна спитати, от на сам кінець, культура нашої області, взагалі в Україні, ваше бачення, як начальника управління, котра керує цією сферою вже не один рік, на достатньому рівні фінансується чи ні? Ви ж знаєте, що бюджет, він має певні обмеження. Тому якщо культура полагається лише на бюджетне фінансування, то цей рівень не буде ніколи таким достатнім. Але якщо культура має можливість долучати кошти з інших джерел, це не тільки бюджетні, це кошти спонсорів, це кошти меценатів, це кошти з різних джерел фінансування. Є різні проекти спільно кошт, коли просто проект висувається на загальногромадський розгляд, і громадяни країни, якщо вважають, що цей проект необхідно реалізовувати, вони своєю копійкою голосують за те, щоб цей проект реалізувався. Але, можливо, хотілося б більше. На жаль, завжди хочеться більше. Часу. І ідей дуже багато. Пані Наталь, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувались з Наталією Першиною. На все добре.